Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба. Казали показати новини хліва подвіра, ну не знаю, таких новин нема в мене, щоб я сказала, там якісь в мене є новини особливі, нема. Одна є новина, зараз я скажу, це мої козенята. Вже фест козли робляться. Тут мої малечі. Тоже вже фест попідростали. Аби на здоров'ї мені Бог дав були всі. Всі дружно їдять, бараки поїли. І тепер їдять, сіно закусують. То таке діло. Мишка моя, малюк. І лапка. І лапка киця. Лапка під стіною, я їх обох весь час путаю. От. Ото таке діло. Ну, тут в мене теж все те саме. Мої всі кози. Як стояли, так і стоять. Новин тут між ними ніяких, через те їх мало зараз показую. Будуть котитися, буду показувати, які вони козенята родять і кого, і скільки. Ну, поки місь тут новин. Таких особливих нема. Все те саме, все ті самі в нас новості. Ну, а я вам би хотіла порадити ще один канал. Україномовний, простий теж. Там дядько показує свої кури, індокачки, чи шипуни, хто як там знає. От, зветься цей канал «Те, що тішить око». Канал прекрасний, дуже там все просто, просто так розказується, як і в мене на каналі розказується. Те, що воно є, так воно є, розказує, як годує свою птицю, як доглядає. От, то таке діло. Ну, а це в нас нині така класна погода. Погода красота. Так що, кому цікаво подивитися про птицю, заходьте, підписуйтеся, дружіть. Ссилка на канал буде в описі під відео. Так що, такі-то справи. Ось така у нас красотінь нині, 5 градусів морозу було. Ну, вже на завтра передають плюс. От, вже передають, скільки там, плюс 4, що на ніч передають, не знаю, як воно буде. Ну, нині погода класненька, прекрасненька. Гарно. Гарно. Так що ж, ну, вітер зірвався, холодно. Ото такі справи. О, світло виключило вже на телефоні. Що, Туську, що? Що? І що? Казали ще козла показати, да? Покажемо козла. Покажемо? Де капець? Давай капця. Капця давай. Капця. Де капець? Он під дверима. Туську. Он. Туди о під двері. Туську. Он під двері. Ну нема тут капця. О, дивись. Іди сюди. Чекай мене перекинеш. О, капець. О. О. Дай мені. Давай я побавлюсь. Давай я. Він побавиться захотів. Давай капця. Давай. Що? Ти вже не боїшся? Ти вже, ну. Ти вже не боїшся, Тузіка, йди сюди. Очекай, мене ж перекинеш, чи ж ти здурів так? Куди ж ти в ноги? Тікай ти, та ти як кабан давиш ноги мені. Ти що, Тузьку? Ти ж мене можеш перекинути. Ну, телефона виб'єш, носяри. Он, дивися, кіт йде, о. Ну, вже бачиш, ти не боїться, так? Черниш, Тузьку. Що? Втік, кіт, втік. І я від тебе втічу, бо ти вредний. Ти як той слон гепаєш. Га, Туську? Ти слон? Ти кабан? Ти капця давай. Капця дай. Дай капця. Мій капець. Мій. Ой, мій Тузік грається. О, ні, ти будеш костомаху. Дай костомаху. Моя. Ай, ти наслайте, він бавиться, хоче, Людочки, він хоче бавитися. Хоче, щоб з ним побавилися, да?
Ще пару днів приїде Ігор. Ти вже будеш на його на руках сидів. Так? Так, так. Ще вказів. Пару днів. Здай ще. Доздає всі навчання, скільки там ще в них є. Здай що. І почнуться канікули, да? Ще довчитися мусить до нового року. А там? Ну, так. Рукава пустив мені? Рукава пустив мені, вредний ти. Дивіться, вони вже вони не бояться. Він як боявся, вже так не боїться. Вже всі провірки робить. Той мій чорний кіт, чернишик. Так, казали показати козла. Во! Ще мій черниш є. Ще поки місь не зарізала. Так що, питали, чи є? Є. Мій красавець. Що, сіна не хочеш? Наївся вже? А? Ей ти. Сині, спати. Наїлися спати. Все, баїньки. Ото таке діло. Місце, ж така любов. Вже вони не бояться один другого. А то котяки малі. І котяки, і вредні тузяки, так? Так, вредні тузяки. Ну йди сюди. Ну йди. Тільки, так, тільки акуратно, не перекидай мене. Як ти ж такий вредний, він хоче мого тапочка щоб з ніг зняти. Він хоче мого чоботяру зняти. А дай так. Ну, не скидай. Пусти. Май розум, тучку. Ти ж такий кабан, я тобі говорю. Тримай. Тримаєш? Добре тримаєш? Прокусиш, що вам дам по сраці? Ото такі діла. Ой. Прибіг. Ете. Котяка. Ото вредні коти собаки. Ну, ладно. Так, ще хочу вам таку новину сказати, трошки невтішну. Ну, нічого. Крулів я не маю, я перебила крулі, почали в мене по людях здихати крулі, от і в мене маленьких пару штук здохло, маленьких таких, що тут внизі сиділи з крулицею, а тих я перебила, от так що такі то діла. Так що хто заказував крулятину, крулятини не буде. Бо я крулів не маю. Всі в мене клітки пусті. Доживемо до весни. Тоді попробую розвести знов. Клітки просмалю. Іванку! Отак, що такі-то, такі-то в нас новості. Тут в мене теж нема крулів. Тут я всі вибила теж. Бо стало мені шкода, то ми вчора гноївку носили, виливали з-під свиней. Там коло свини є місце, куди стікає, і ми виливаємо через вікно на гній. Думали, порозливав трошки, ну нічого. Ото таке діло, так що крулів в мене зараз нема. Доживемо до весни, тоді будемо пробувати розводити. Ото таке діло. Да, Тусько? Да чи ні? Тусько! Дай нас, дай! Ой, такі-то, ото такі-то справи в нас. Так, хліб світло треба виключити. І такі-то в нас новості. Таких новин більше в мене нема. Через те я й не показую козів. Вже в малих почнуться канікули середи. Зніму я відео тоді по козах. По зубах козячих, бо питали розказати. От, і казали показати, як я чищу ратиці козам. Не знаю, не видно проти сонця. Не бачу, чи видно, чи ні. Погода у нас дуже гарна, сонечко світить. Ну, таке зимно. Вітер такий їдкий, такий зимний, що йолі-палі. Ото такі в нас новості, такі в нас всі новини. Да, Мурчик? Ти вже сидиш, чекаєш, щоб я до хати йшла. Зараз підемо до хати, мазун. Зараз, ну що ж? Ото такі у нас справи, так що кому моє відео було цікаве, корисне, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. А зараз буду йти брати муку козам, буду парити. Коськам їсти, щоб було, закрию хлів, бо трохи зимновато на дворі. Та
І все. Так що всім гарного, прекрасного дня, всім удачі і всім всього, всього хорошого. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.